Американські спецслужби знали про спробу ПВК «Вагнер» купити зброю в країни НАТО – Туреччини. А також добре поінформовані про російські плани щодо війни в Україні. Про це пише «Вашингтон-Пост» із посиланням на секретні документи Пентагону, що витекли в мережу. У статті йдеться про те, що на початку лютого вояки «Вагнера» зустрілися з турецькими представниками для закупівлі зброї та обладнання в Туреччині, щоб посилити позиції ПВК на війні в Україні та в Малі. В доповіді не зрозуміло, чи знав турецький уряд про це і чи виявилися переговори успішними, але відкриття того, що союзник по НАТО, можливо, допомагав Росії у війні проти України, може виявитися вибухонебезпечним, пише видання.